Студенти з 14 міст України приїхали сьогодні до Рівного вже втретє, аби визначити кращого з кращих серед спеціалістів міського будівництва та господарства. Молоді хлопці та дівчата разом зі своїми викладачами готували конкурсні роботи, які оцінюватиме журі. Також учасники виконуватимуть тестові та теоретичні завдання. Вони будуть за трьома навчальними дисциплінами проходити конкурс. Це планування міст і транспорт, це міський транспорт вулиць і дороги і утримання міської забудови. Паралельно з цим ми проводимо ще огляд конкурс студентських робіт. Це магістерські роботи і окремі курсові проекти за фаховими навчальними дисциплінами. Окрім основних завдань олімпіади, в університеті провели огляд конкурс магістерських, бакалаврських, курсових робіт та проєктів студентів, які також оцінять журі та нагородять переможців. До слова, гості з Харкова вже переглянули роботи та відмітили для себе проєкт рівненських студентів. Рівень робіт піднявся значительно високо. І ваш рівненський університет показує ті замечательні проєкти, які знаходяться за нами, которые могут служить эталоном для вузов и Киева, Харькова и всех остальных регионов нашей страны. Ректор нового ГП Віктор Мошинський задоволений, що всеукраїнська олімпіада проводиться саме у стінах їхнього університету і розповідає, що з кожним роком кількість учасників та конкурсних робіт збільшується, і це дуже приємно. Учасники приїхали з бажанням добре відповісти на ті завдання, які для них були приготовлені. Сьогодні буде можливість комісії їх перевірити і побачити, як воно виглядає. Звичайно, це складна поетапна процедура, але я впевнений, що найкращі, найбільш потужні, найбільш підготовлені, найбільш креативні сьогодні переможуть. Я б дуже хотів до цього. Така олімпіада проводиться щороку у різних містах України, і студенти Рівненського вишу постійно є її учасниками. Більше того, неодноразово ставали призерами та переможцями змагань. Анастасія Шепетюк, Андрій Криш, випуск новин.